Тереблерізька ГЕС – унікальна гідроспоруда Закарпаття. Вода сюди потрапляє через Тереблянську долину Синеверського озера. Цими днями воду з водосховища спустили. І постала не надто приємна картина. Купи пластику, целофану – все в кращих традиціях Закарпаття. У населених пунктах, що знаходяться в Тереблянській долині, не налагоджений централізований вивіз сміття. А люди сортувати його, очевидно, не бажають. Вихід один – в річку. Всі населені пункти, які знаходяться вище по руслу річки, це не лише річка Треблі, це річка Ріка, Тиса, всі річки, все починається зверху. І весь цей мусор, який є, не складується, не вивозиться, не переробляється, він скидується населенням в річку. І це ні для кого не секрет. Відповідно, весь цей мусор притікає вниз, припливає туди, де самі нижні точки, з самих верхніх точок. І збирає все, що знаходиться по течії руслу річки, Треблі або будь-якої річки, яка протікає. Боротися з такими людьми нереально, та й не працівники ГЕС це повинні робити. Проте саме вони постійно прибирають непотріб, який зносить річка, адже це заважає роботі гідроелектростанції. Кожен раз при засміщенні вхідної решітки водоприймача різними топляками, мусором, пластиком, тому інше, нам доводиться постійно зупиняти станцію для того, щоб почистити турбіну і почистити вхідну решітку водоприймача. Оця машина позаду мене якраз передбачена для того, щоб почистити цю решітку. Схема роботи є така. Вона опускається вниз, весь мусор, який знаходиться на решітці, вона його підтягує вверх, відповідно, ми його потім вивозимо за допомогою теліжки, яку ви бачили внизу, і утилізуємо, вивозимо. Останнім часом, зі слів директора, очистку і, відповідно, зупинку ГЕС доводиться проводити часто. Особливо, коли рівень води у водосховищі зменшується. Чим нижчий рівень у водосховищі, тим більше на вхідній решітці водоприймача лягає того мусору, тому що збільшується поток води, відповідно цей весь мусор затягується на цю решітку. І досить часто от такі в нас непланові зупинки, хоча ми б могли працювати і виробляти електричну енергію. Працівники ГЕС, до речі, знайшли на Хущині підприємство, яке забирає деяке сміття на переробку та утилізацію. Проте і їм самим доводиться попітніти, аби все зібрати та спакувати у мішки. Кількість зібраного непотребу за останні декілька років просто вражає. Хочу наголосити на тому, що за останні 6-7 років було вивезено близько 13 тисяч мішків пластика. Можете уявити собі, який це великий об'єм. Це те, що ми змогли прибрати власними силами. І на сам кінець. Така ситуація зі сміттям не лише у Тереблянській долині. Практично все Закарпаття у смітті. Так, течія відносить велику кількість непотребу у Європу, тому наша країна щороку платить колосальні штрафи. Є питання і до місцевих адміністрацій. Чому у населених пунктах відсутній централізований вивіз? І чому там, де він є, не штрафують дворогосподарства за незаключені договори? Або спійманих на гарячому зловмисників, які доволі часто, не ховаючись, викидають тверді побутові відходи у невстановлених для того місцях. Організовувати генеральні прибирання, суботники можна. Проте, допоки проблему не вирішать на початковому рівні, вона залишатиметься актуальною.